Всім привіт! З вами у нас клієнт раковину з граніту розміри 40 на 26. Ми вже відмалювали, як зараз будемо відрізати. В замовленні було вказано одну сторону залишити рівну, так як раковина буде прилегла до стіни. Зараз відрізаємо так, як вже відмалювали. І будемо оббивати три сторони, одну залишаємо рівну. Зараз обріжемо, обіб'ємо і зазнімемо, як воно буде виглядати. Вирізали вже потрібний розмір. Зараз наступний план – оббивати. Все отак оббили. Ось така форма вийшла. З усіх сторін рваний вигляд. З задньої сторони пряма. Зараз будемо починати різати та шліфувати. Вирізали та почистили вже середину. Ось так. Отвір з фаскою вже готовий. Приступаємо до шліфовки та поліровки. Готова раковина. Ставимо на провірку.